Напередодні Дня Незалежності у середмісті Черкас збирали і незвичний прапор. Активісти запропонували перехожим уявити себе можновладцями і написати проблему, за вирішення якої ті взялись би найперше. У переліку опинилися велодоріжки, пандуси, нові дороги і соціальний транспорт. Із побажань організатори склали жовто-блакитний стяг і понесли його до міськради. Так хочуть привернути увагу владців до потреб мешканців міста, а самим жителям нагадати – влада у їхніх руках. Те, що люди вже пишуть, то більшість того вже можна вирішити. Наприклад, людина на рідному візку поскаржилася про те, що не відкриваються в тролейбуси, пандуси не опускаються. Абсолютно реально, без ніяких грошей вирішити це питання. Вірю, що буде якийсь моніторинг громадської думки. А чи воно буде втілено і реально втілиться? Не дуже.